Вітаю, любі глядачі! Радий новій зустрічі з вами. Якою буде синоптична картина п'ятниці 10 липня, ви дізнаєтесь вже зовсім скоро. У студії прогнозу погоди працює Антон Поцелуєв. Отже, почнемо. Скажу відразу, що чекати на великі зміни у цю добу не варто. Середньоденна температура залишилася на тому ж рівні і становитиме 28 градусів тепла. Втім, розрив між регіонами дещо скоротиться. Опади мало ймовірні, дощ передбачається лише у Рівному. А ось хмари спостерігатимуться майже по всій країні. Далі розповім докладніше про погодні умови для кожного регіону окремо. У центральній Україні вночі температура коливатиметься від плюс 16 до плюс 17 градусів. Вдень очікується 27-30, також тепла. Практично весь час тут переважатиме мінлива хмарність. В обід погода може стати більш похмурою, але все ввечері проясниться. На півдні термометри в нічний час покажуть від 17 до 19 градусів з позначкою плюс. Вдень вони становитимуть 28-33 вище нуля. Хмар на небі мешканці не побачать, поодинокі залетять тільки у Херсон, і то ненадовго. 10 липня в Англії вперше футбольний арбітр використав свисток. В ті часи суддями були не професіонали, а звичайні любителі футболу – клерки, лікарі, письменники. На гру у 1878-му судити довірили поліцейському. Тож, коли на полі виникла бійка, він автоматично всвиснув. Від такої несподіванки гравці припинили сварку. Саме з тих пір арбітри у своїй роботі і застосовують цей корисний пристрій. Ось така цікавинка. Зараз повертаємося до прогнозів. У Західній Україні температура вночі коливатиметься від 14 до 15 градусів вище нуля. Вдень від 26 до 28 тепла. Ще затемна, у Рівному розпочнеться дощ, але до світанку він припиниться, залишивши по собі щільні хмари. На решті території ясно. На півночі нічна температура повітря становитиме плюс 11-14 градусів. Це найнижчі показники по країні. Денне сягне 24-27 тепла. Синоптична картина буде досить різноманітна. Десь зовсім похмура, десь сонячна. Весь час хмари мандруватимуть з одного міста в інше. На сході вночі показники коливатимуться від 14 до 19 градусів тепла. Вдень від 27 до 29 з позначкою плюс. Впродовж всієї доби погода буде ясною і на небі не з'явиться ані хмаринки. Вітер північно-західний, швидкість 2-4 метри на секунду з поривами до 9 метрів. У Бердянську можливі пориви до 11. В цей день народилося багато видатних особистостей. Серед них військовий діяч Петро Багратіон, французький художник і один з творців фотографії Луї Дагер, видатний американський винахідник Нікола Тесла, а також письменник Марсель Пруст. А зараз познайомимось з прогнозами для інших областей Східного регіону. У Луганській області опівночі на термометрах можна побачити 15-17 градусів вище нуля. Опівдні 29-30 також тепла. Ранок буде безхмарним і така погода збережеться до самого вечора. У Донецькій області нічні температурні показники коливатимуться від плюс 13 до плюс 19 градусів. Денні від 29 до 30 тепла. Впродовж всієї доби небосхил буде залишатися чистим. Атмосферний тиск в межах норми 744-745 міліметрів ртутного стовпчика. На Дніпропетровщині опівночі прогнозується від 15 до 19 градусів вище нуля. Опівдні температура становитиме 29-31 з позначкою плюс. Хмари, які з'являться по обіді, протримуються недовго. Ввечері знову очікується ясна погода. Відносна вологість повітря становитиме 24-27%. І нарешті синоптичні прогнози для столиці України. У Києві температура повітря коливатиметься від 14 до 28 градусів тепла. Першу половину доби буде хмарно з проясненнями, далі небо стане чистим. Що ж, це вся інформація про погоду на п'ятницю 10 липня. Бажаю кожному з вас вдалого завершення тижня і тільки позитивних подій. Побачимось, па-па!